Привіт всім, друзі! Добрий ранок! Мене звуть Олег, і сьогодні я зробив прапор Індії. Я зробив це я поставив зелений, потім білий, потім помаранчевий, я поставив синій, глянь такий. Я теж поставив такий синій, гляньте. А це я ще один прапор Індії я зробив. Це отакий світло-зелений, білий і помаранчевий. Це теж такий синій. Це теж такий синій. Гляньте, як виглядає такий прапор Індії. Гляньте. Ви бачите прапор Індії? Гляньте, такий. Це я зробив прапор Індії. Такий. Гляньте, подивитися на них. У нього темно-зелений, а у нього світло-зелений. Гляньте, як вони виглядають. Два прапори індійського флагу. Гляньте, як вони виглядають.